Строкова служба почалась з 17-го року, але після строкової служби у мене був перерив півтора року. Ну, той Вагнер, з яким ми мали справу, це люди, які, точніше, це підари, з якими дуже легко воювати, тому що в них взагалі немає ніякого злагодження. Тобто вони можуть рухатись поодиноко. Тобто, ну, в них немає ніякої тактики. А крайній штурм ми просунулися десь 500 метрів, і крайній бліндаж, ми думали, що там знаходиться КСП, але ми сподівалися на те, що це КСП було зруйноване, тому що туди вдарила наша арта. Після того, як я побачив, що там є хтось в бліндажі, я закидав туди гранати, але не кидав сам бліндаж, а кидав гранати. Після вибуху підарів непогано контузило, і вони зрозуміли, що треба просто виходити, здаватись, тому що ще один такий вибух вони просто не витримають. По-моєму, все штормзет. Вони просили, щоб ми зберегли їм життя. Ну, ми не збиралися їх вбивати. Ми знали, що їх можна поміняти на наших хлопців, це по-перше. По-друге, вони можуть нам розказати якусь інформацію, яка допоможе нам рухатись далі, просуватися вперед. Коли, наприклад, я йду на штурм, в мене немає такої злості там, чи агресії лютої, блядь, чи що. Я просто йду і роблю роботу. Якщо я знаю, що в мене є полонені, то я ставлюсь до них як до полонених, от і все. Мій особовий склад – це найкращі хлопці нашого підрозділу. Кажу одразу, це люди, яким можна довіряти, які зроблять свою роботу, навіть якщо ти на них не дивишся, або тебе взагалі немає. Вони зроблять і поставляться до своєї роботи відповідально і доведуть її, зроблять свою справу. Кожен штурм вдалий – це є перемога для нас. І загальна перемога – це коли Росія просто розпадеться. Оце перемога.